Одне із найулюбленіших і найважливіших свят християн – Різдво. Із першою зіркою прийнято сідати за стіл та відзначати народження Ісуса Христа. Тож напередодні господині завершують приготування, прибирають оселі та роблять заготовки до святкового столу. На святвечір у народі прийнято частувати 12 пісними стравами, головна із яких – куття. Вареники, пампушки, грибний суп. Гриби такі варені, запікаю картоплю з олією, з цибулею, оселедець. Ну, так, як і завжди. Узвар обов'язково має бути на столі. Ну, такі настрави. Ну, кутя я сама готую, пшеницю вже маємо. Ну, вона не проста пшениця, її там обробляють, оболочку знімають. А потім родзинки, мед, горіхи. І мак. За традицією, на столі, окрім страв, повинна горіти свічка. А дехто прикрашає його ще й дідухом чи снопом вівса. А подекуди ставлять столові прибори і для тих, хто вже відійшов. Свято сімейне, тож і святкують Різдво у сімейному колі. Ми сідаємо за стіл, спочатку молитва, засвітимо свічку, засвічуємо. Так як в мене батьки вже померли, то ми ставимо на стіл лише прибори, тому що для покійників. Ну і вся своя сім'я, ну, дарунки ще даруємо. Ну і бажаємо хорошого нового року і щасливих днів, щоб всі були здорові. Я їду до родичів, а там вже вони якось самі будуть готувати. Попри свята, в Ужгороді вистачає туристів. Ось Ольга із Білорусі зізнається, хоче перш за все скуштувати українські страви, адже звичаї наших країн здебільшого однакові. Зараз буде Рождество, буде щось цікаве наготовити. Та ні, таке ж саме. В церкві підемо на Рождество. Окрім свята шлунку, потрібно до Різдва підготуватися й духовно. Важливо не що на столі, а з якими думками ви сідаєте за вечерю. Для цього священники радять помолитися. Найважливіше є, щоб ми були примирені з Господом і людьми. Бо як не буде міру в душі і не буде міру в хаті, що там з тих всіх інших подій, з острови і так далі. І я бажаю, щоб люди прочитали собі з Євангелія про народження Ісуса Христа, щоб побачили, що дійсно це є дуже прості слова, які нам говорять про ту велику справу. Ще однією невід'ємною традицією Різдва, де б його не святкували, є коляда. Колядниця з мене добропаляниця, без відної така, дядьку п'ятака. А п'ятак неважний. Колектив М-студіо приєднується до привітань і бажає своїм глядачам миру, злагоди та добра, а також смачної куті. Христос рождається. Славімо Його!